Зараз має бути пряме включення у каналу TVI Європейської площі. Вони знаходяться зараз біля нас. Зараз він прийде, зараз прийде до тоді. Це треба виконати. От є про що розказати? Ми зараз займемося організацією, я думаю, що в принципі, цифри. Я розумію, по допомозі. Коротко, я запитаю, власне, що зараз, яку допомогу? Цифри – це хіба те, що там буквально там, кожні 5 хвилин підходить хтось, хто допомагає. Я буду задавати питання, там вже розберемося. Будеш ти ще там. Так, Антон, по місію нормально? Так, бо ти да, ви трішечки отак. Так, я спочатку А ви хотите, щоб вас не вхити тут? Та-та, ще раз. Я спокойно, я не знаю, что у меня есть.
Зараз 2 хвилини, ми підемо далі по площі. Нас посили допомогти TVI, це стріляється їхнє включення з Майдану. Ну, буквально 2 хвилини. За нашими підрахунками не менше 8 тисяч людей. Враження всі, звичайно, що люди зашоковані тим, що відбулося вночі. Проте якщо зранку люди ще ранами, вони там перебували свої рани, якісь в лікарні, поверталися туди, і були дуже засмучені, то наразі названо, поки піднімається, приходить кожні хвилини все більше і більше людей. Якщо зранку було там найбільше декілька сотень людей, то наразі тисячі локальних площадь заповнення людьми. Люди малюють плакати, малюють гасла, виїжджаючи по машини, підтримують їх сигналами своїх авто. Але головне, що кияни підтримують мітингувальників, зокрема вони приносять гарячі напої, обіди. Вони навіть пропонують їм свої квартири приютити тих мітингувальників, які з інших міст, вони готові приютити її до себе. Про іншу допомогу, зокрема юридичну, запитаємо Андрія, організатора і учасника Євромайдану, Андрій Дмитрович. Також проводять юристи, які ходять, які можуть
зображенням, чи можна буде додавати нові стіки. Коротше, ми зараз купували винки просто для цього допомоги і будемо, звичайно, вдячні всім, хто буде працювати далі. І для тих, хто бажає прийти нам в Україну, в Україні, входьте, будь ласка, до фонду «Наталі Сосвор». Ми всім дуже вдячні. По цифрам TVI на площі зараз знаходиться більше 8 тисяч чоловік, але ми можемо сказати, що тут значно більше, ніж 8 тисяч чоловік. Я думаю, ви можете у кадрі побачити це. Thank you.